Якщо у вас батьки, бабуся в Новій Шотландії, якщо у вас діабет або інвалідність, найважче – це лікування і куди звертатися. Тож сьогодні ми про це поговоримо. MSI покриває медично необхідні візити, частину обмежень, але ліки і витратні матеріали часто йдуть з кишені. Часто це може передбачати використання різних приватних страховок, а також Pharmacare. Є спеціалізовані діабетичні центри, де доступні не тільки лікарі та медсестри, які спеціалізуються над доглядом за діабетичними пацієнтами, а також і нутриціологи. Туди можна потрапити тільки через направлення, відповідно від сімейного лікаря або walk-in clinic. Також для діабету першого типу існують різні провінційні програми про помпи та сенсори. Ліки в аптеці, включно з інсуліном, зазвичай не автоматично під MSI. Тут працюють Pharmacare, приватні страховки та програми підтримки. Саме тому я хочу підкреслити, що Pharmacare є доступним не тільки для літніх людей, а й для сімей з низьким доходом. Що таке Seniors Care і Continuing Care? Continuing Care, тобто постійний догляд, це домашній догляд, long-term care і координація. Щоб почати, потрібно звернутися в Nova Scotia Health Continuing Care, далі оцінка і план. Короткий приклад. Падіння, деменція, потреба 24 години догляду. Для офіційних ресурсів для літніх людей ви можете звернутися в Seniors Advisory Council і Positive Aging Directory. Лінки знайдете в довідничку. Є дуже багато організацій, які допомагають з різними доглядами, і дуже часто це залежить від локації, де ви знаходитеся. Наприклад, є Seniors Advisory Council, тобто дорадчий орган провінції з питань старіння та літніх людей. Positive Aging Directory – великий офіційний каталог сервісів та ресурсів для літніх людей у Новій Шотландії. І є дуже багато різних організацій, тому я рекомендую звертатися за номером 211, описати вашу ситуацію і вам зможуть з цим допомогти. Інколи деякі такі послуги можуть бути абсолютно безкоштовно, а інколи за них потрібно буде доплачувати. Наступне питання, яке я хочу розглянути, це інвалідність. Крім MSI, є Disability Support Program, тобто програма по підтримці людей з інвалідністю. Вони надають житлові, денні та підтримуючі сервіси. Наприклад, мобільність та доступ до транспорту. Можливо, ви помічали по місту, інколи їздять такі міні-автобуси. І зазвичай вони возять людей з інвалідністю, а також людей літнього віку. Існують сервіси також для дітей з дітьми з інвалідністю. І ця програма доступна за певними критеріями, які ви знайдете в довідничку. І останнє питання, яке я хотіла поговорити в цій солянці, це транспорт без авто. Більш детально. Пам'ятаєте, я говорила, що важливо знати зону вашого проживання в Новій Шотландії. Це створено для того, щоб ви розуміли, які сервіси вам доступні. А саме, служба підтримки транспортування громадського здоров'я північної зони. Надають послуги з безкоштовного невідкладного транспортування на медичні прийоми та оздоровчі процедури. Дуже важливо, що за вимогами програми ви повинні повідомити, що вам необхідний транспорт завчасно. Райони обслуговування такі як Колчестер, Кімберланд, Пікту та муніципалітет Іст-Ганс. Наступною є пілотна програма допомоги на поїздки в межах провінції. Надають підтримку витрат на проїзд та проживання для мешканців з низьким рівнем доходу, які прямують на планові операції, ендоскопію або цистоскопію, включаючи до та післяопераційні консультації. Тобто навіть якщо у вас є машина, вони відшкодують вам вартість пального за тарифом 59 центів за кілометр, покриють витрати на автобус, шаттл або громадський транспорт та нададуть допомогу з проживанням до $85 за ніч. Важливо звернути, що вони будуть перевіряти ваш валовий річний сімейний дохід, який мусить бути менше або дорівнювати $35 тисячам на рік, і перебування в черзі або підтверджена дата відповідної процедури. Знову ж таки, дуже важливим ресурсом буде 211, тому що вони можуть мати на увазі інші програми, про чиє існування я не знаю. Це було останнє відео модулю 2, а ми з вами зустрінемося в модулі 3. Па-па!